рік, що минає очима митців. Аніматор Ростислав зараз займається тим, чого в Україні до нього не робив ніхто. Він працює головним режисером-аніматором першого українського повнометражного мультфільму. Ростислав відгукнувся на наше прохання намалювати, яким був 2008 рік в Україні. Звісно, це не можна, цей ролик, оцінювати як самостійну повноцінну роботу. Да? Тобто це просто як от такий анімаційний репортаж, сидить там. Там парень что-то делает, и какие-то события, прошедшие на протяжении этого года, они его постоянно отвлекали. Верховна Рада – суцільна подія. Цілий рік не давала спокою не лише Ростиславу. За своїм календарем вона мала 105 днів пленарних засідань. Утім, депутати відпрацювали лише третину запланованого терміну. З середини січня регіонали блокують президію у відповідь на натівські ініціативи керівництва держави. Навесні естафету розпочату регіоналами підхопив провладний БЮТ. Спершу з вимогою розглянути їхні антиінфляційні закони, згодом з вимогою скасувати депутатську недоторканність, а влітку з ультиматумом негайно розглянути зміни до бюджету за 2008 рік. Восени БЮТ скооперувався з партією регіонів, проголосувавши за закони, які звужують президентські повноваження. Це призвело до розпаду коаліції, а згодом і появи президентського указу про розпуск парламенту. Але до виборів не дійшло. Після таємних перемовин усіх з усіма депутати народили нову коаліцію. БЮТ – частина НУНСу, блок Литвина. Вирішальних голосів вона не має, утім комуністи, які офіційно до більшості не увійшли, своїми голосами допомагають приймати необхідні рішення. Можно даже не смотреть телевизор, не читать газет, но если ты, допустим, работаешь где-то офис в центре города и проходя ежедневно через там, Майдан, то так или иначе это тебя зацепит, потому что в этом году это было постоянно какие-то там демонстрации, протесты за, против. Проти тих, проти тих, проти всіх. Візит, через який киянам заборонили виглядати з вікон. Президент Сполучених Штатів Джордж Буш приїхав до України 1 квітня. Візит супроводжувався перекриттям ряду вулиць та протестами лівих сил. Ющенко говорив з Бушем про підтримку України на шляху до НАТО. Утім, ані у квітні в Бухаресті, ані в грудні у Брюсселі Україну не пустили навіть на поріг до Альянсу. Таким був 2008 рік з точки зору аніматора Ростислава Гарбара. Події, які весь рік заважали чи стимулювали його працю над мультфільмом.